із Віктора Ляшка, головного санітарного лікаря країни і заступника міністра охорони здоров'я. Добрий вечір, пане Ляшко. Вітаю. Отож, з усієї країни надходять такі тривожні повідомлення про те, що місця у лікарнях закінчуються. Лікарі скаржаться на новий штам, так званий британський, який вражає уже не тільки старших людей, але й людей середнього віку і молодших людей. І летальність значно вища. І вакцинація повністю провалена. Від 24 лютого 199 тисяч вакциновано. Лише запасу вакцини немає. Коли прийде наступна, поки що не зовсім відомо. І що залишається робити? Вводити локдаун? Розпочну з оптимістичних речей. Давайте подивимося на захворюваність і стан госпіталізації в Івано-Франківській і в Закарпатській області. Це дві перші області, які перші зайшли в червоний рівень епідемічної небезпеки. Наразі там ситуація стабілізувалась, в лікарів є час передихнути. І якщо будуть дотриматись подалі протиепідемічні норми, будемо розраховувати, що цю хвилю в цій області пройшли. Далі ми маємо 11 областей сьогодні в червоному рівні епідемічної небезпеки. Наближаються нові області також в червоний рівень епідемічної небезпеки. Чи варто вводити загальнодержавний карантин, локдаун, який буде жорсткі протиепідемічні обмеження? Поки що система охорони здоров'я справляється з навантаженням. І як показують дії Івано-Франківської і Закарпатської області, є позитивний результат. Проблеми є в Житомирській області і в Чернівецьких областях, які також разом з Івано-Франківськом і Закарпаттям заходили в ці карантинні обмеження. Там, в Житомирі, наприклад, захворюваність продовжує зростати. В Чернівецькій області останній тиждень стабілізувалась, динаміки ще немає, але стабілізувалось і не зростає. Тому рішенням комісії ТЕБ та ЄНС національного рівня було доручено і створено комісію, яка перевірить дотримання карантинних обмежень. Бо скільки ми не будемо приймати червоний рівень епідемічної небезпеки на національному рівні, якщо він не буде виконуватись локально, то результату не буде. І якщо ми будемо дотримуватись, в нас 2-3 тижні завжди покажуть результат, стабілізують ситуацію. Ми говорили і робимо так, як і говорили. Коли вводили зимовий локдаун, в 2021 році він був предназначений для одного – посунути і збити хвилю, яку ми прогнозували на лютий 2021 року. В лютому піку не було, він сунувся на кінець місяця і пішов на березень. Є ряд факторів, про які ми говорили. Не можна передбачити, як буде змінюватись і мутувати сам вірус. Перепрошую, і на це є потрібно прогностична модель Національної академії наук, яка прогнозує, що під кінець квітня нас чекає пік. Чому не прогностична модель Академії меднаук, як і інші прогностичні моделі, дають 90% результату на наступний тиждень, максимум на 14 днів. На місяць, на два жодна модель не показує прогностичних результатів. Ми дивимося на країни... Ця прогностична модель, я перепрошую, але показує, що цього тижня вже нас чекає 24 тисячі і трошки вище захворювань. На території всієї держави. Так. Так. Але подивіться, з цифрами 24 тисячі і трошки більше, ми проходимо без загальнодержавного карантину. Ну, повністю локдауну, жорстких карантинних обмежень. Система охорони здоров'я зараз не така, як була в березні 2020 року. Ми говоримо, що ми не будемо запроваджувати карантинних обмежень жорстких, поки система охорони здоров'я не буде наближатись до колапсу. Ну, але представники системи охорони здоров'я з усіх регіонів скаржаться на те, що місця закінчуються, в реанімаціях уже все переповнено. Наприклад, починають надходити скарги на те, що бракує кисневих концентраторів, бракує балонів. Я хотів би тут звернутись. Скільки б ви хто не говорив, скільки б чого не критикував, система охорони здоров'я, вона не гумова. Кожна система має свій ресурс, як людський, так і матеріально-технічний. Ми зараз говоримо про 72 тисячі ліжок і 64 тисячі ліжок забезпечені киснем. На початку 2020 року ми заходили в епідемію з 2,5 тисячами реанімаційних ліжок і 12 тисяч ліжок для госпіталізації. Сьогодні ми надаємо медичну допомогу в стаціонарах 44 тисячам людей. А скільки людей лікується амбулаторно, це в рази більше. І їм надають медичну допомогу. Чи будуть виникати перебої? Будуть виникати перебої. Є питання, які треба локалізувати і оперативно реагувати. Для цього є і Міністерство охорони здоров'я, і органи місцевого самоврядування на місцях. Ми стараємося закривати всі проблеми. Добре. Але одна система охорони здоров'я не справиться з цією епідемією. Добре. Це комплексні рішення. Яка швидка реакція на такий факт? Київські лікарні, і не тільки київські лікарні, Укрзалізниці були визначені як резервні лікарні для отакого випадку, як зараз. На них було виділено приблизно 60 мільйонів
гривень для підготовки до цього резервного варіанту. І коли, за даними, наприклад, «Дзеркала тижня», туди перша швидка привезла першого ковід-пацієнта, його завернули, сказали, ми не готові приймати. Ми зараз говоримо про лікарні залізничні в місті Києві. Так, в Київській, так. Тому що Харків, як реагувати, приймає? Якщо визначили це як запасні лікарні на випадок критичних ситуацій? Так. А вони не готові. Лікарні «Укрзалізниці» – це відомчі лікарні, які підпорядковані «Укрзалізниці», яке керує Міністерство інфраструктури. Ми їх ввели до переліку закладів, які надають допомогу хворим на коронавірусну хворобу. Ми їм видали гроші на підготовку кожної лікарні, як і всім лікарням. Національна служба здоров'я України після укладання контракту дає суму коштів на підготовку, на закупівлю ліків, на закупівлю кисневих концентраторів і засобів індивідуального захисту. Після цього розпочинаються госпіталізації. Коли дали лікарням залізниці, після цього вони показували, звітували, що вони приймають хворих на коронавірусну хворобу. За цей період вони отримали 60 мільйонів гривень. 60 мільйонів гривень додаткового фінансування з національного бюджету для 9 лікарень. Вибачте мене, мене зараз запитання до власників, де ці гроші і чому ми не можемо прийняти. Для цього визвали представників Міністерства інфраструктури, нове керівництво «Укрзалізниці» і керівника філії «Укрзалізниці» для того, щоб вони розказали, як була підготовка. І з понеділка там працює аудит Національної служби здоров'я України по перевірці використання коштів. Зрозуміло.